Зараз молитовно роздумаємо над Євангелієм від Марка, 2 глава, 3 речення. Христос був в Капернаумі, у одному домі, там зібралося багато народу, він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його 4. А що задля народу не змогли принести, до нього розкрили стелю місцем, де він був, через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. І знаємо, як Христос далі оздоровив розслабленого, відпустивши йому гріхи. Також бачив віру тих людей, що несли розслабленого. І от прийшли до Ісуса Христа, несучи розслабленого, несли його 4. Що ми несемо в своєму серці по житті? Які думки? Про кого? І до кого несемо? Можливо, сама людина до себе говорить і думає, до інших, а не звертається до Бога, не несе Богові ті всі очікування, бажання, залежності, щоб Бог звільнив, помог, освятив, простив. І от прийшли до нього, несучи розслабленого. З чим ми носимося по житті? Що має людина в серці, які бажання? І до кого приходять з тими бажаннями? Ті 4 розуміли, що то Христос Ісус поможе. Не книжники, не фарисеї, навіть не чародії, навіть не ворожки поможуть тому розслабленому. І не лікарі, не костоправи, а поможе тільки Ісус Христос. І прийшли до Нього. До кого ти прийшов, прийшла? Чи ми приходимо до Ісуса, коли йдемо до церкви? Якщо приходимо, то з чим приходимо, з ким приходимо? Ці 4 не були егоїстами. Вони не думали про себе. Вони принесли розслабленого, потрудилися. Вони мали бажання, віру, щоб принести до Ісуса розслабленого. І от прийшли до Нього, несучи розслабленого, несли його 4. До кого ти приходиш в житті? Дехто прийшов до роботи і думає, що найголовніша робота. Гроші заробляють, купують, продають. Інфляція, дефляція. Їм для них головне прийти на роботу. Якщо не на роботі, то вони вже бідують. Хтось йде до якоїсь іншої людини попліткувати, чи розпустою займатися, чи що інше. До когось приходить. І от до кого ми приходимо. І от прийшли до Нього, до Христа Ісуса 4. Якщо приходимо до церкви, то до кого ми приходимо? Хтось думає, приходжу до церкви, але забуває, що приходять до Нього, до Ісуса Христа, так як ті 4 прийшли і несли ще й розслабленого. Треба завжди знати, до кого ми йдемо. В кожній життєвій ситуації маємо йти до єдності з Богом, до слухання Господа, до щораз більшого прагнення Божої любові. До кого ти прийшов, прийшла сьогодні, і за чим прийшли, що приніс в своєму серці? Може грошей хочеш, хтось тобі гроші в церкві дасть, ти тішишся тим. А по житті носиться з всяким гріхом, нерозкаяністю. До чого ти дійшов, до кого ти прийшов? Може, приходь до Ісуса і не будь падшою людиною. Приходь до Ісуса в вірі, в любові, в покаянні. І Він тебе як розслаблено підніме, простить гріхи, наверне, дасть силу волі долати спокуси, дасть мудрість і дасть собі ради в житті. Якщо ти прийшов до якоїсь людини чи прийшла, то теж помиляєшся. Приходь до Бога чоловіка Ісуса Христа. І дай йому своє серце, розум, довірся, Він тебе підніме з цих хворіб, нещасть, залежностей. І от прийшли до Нього, несучи розслабленого, несли його 4. І що ти несеш Ісусові? Може хтось несе свої хвороби, свої переживання, свої безгрошів'я, свої очікування. А може хтось і несе в серці до Ісуса віру, любов і прохання про інших людей, щоб Бог їх навернув, бо вони розслаблені гріхами, невірством. І от прийшли до Нього, несучи розслабленого, несли його 4. До кого ми йдемо по житті? Може, ми завжди йдемо до себе, може це звучить дивно, але хтось йде завжди до себе. Себе хвалить,
себе дуже любить, себе дуже насичує і думає про своє збагачення. Волю Божу не хоче виконувати. В цих життєвих ситуаціях йде до себе, щоб збагатитися, щоб насолодитися, щоб побайдукувати, щоб попрацювати. Але завжди ціль я, моє, для мене, по-моєму, має бути. І думаю, що це спасе таку людину. Хто не втратить своє задля Ісуса, хто не втратить себе задля Ісуса, той себе загубить. І от прийшли до Нього, несучи розславу, несли четверо. Коли ми приходимо в якісь ситуації, то приходимо не тільки до людей радитися, поможіть, розкажіть, дайте гроші, відведіть мене до лікарів, або що інші просять, розрадьте. Замало цього. Треба прийти до Ісуса Христа. Завжди приходити в кожній ситуації до Нього. Йому принести найперше свої всі ті паралічі, бездуховності, залежностей, свавілля, нерозуму, грішності. І просити, щоб Ісус простив, щоб оздоровив, щоб дав сили, мудрості, щоб дав правильний орієнтир в житті, щоб ми трималися Ісуса. І щоб не просто прийшли до Ісуса і пішли, але щоб прийшли до Ісуса і пішли по житті вже з Христом Господом, виконуючи волю Божу. І от прийшли до Нього, до Ісуса Христа, несучи розслабу, несли його четверо. Помолимося разом. Приходжу до Тебе, Ісусе Христе. Приходжу до Тебе, Ісусе Христе. Прошу Тебе. Оздорови мене. Паралізованого гріхами. Свавіллям. Людьми. Обставинами. Залежностями. Нерозумінням життя. Бездуховності. Підніми мене, Господи. Прости мої гріхи. Поможи мені, Духу Святий. В кожній ситуації. Приходити до Ісуса. Довіряти Господу Богу всі свої справи, наміри. Поможи мені, Господи. Щоб я завжди приходив до Тебе. Бо я ще ходжу своїми ногами. Маю здоровий глузд. Мене ще не несуть четверо. Тому я хочу завжди до Тебе приходити, Ісусе Христе. Любові, довір'ї, послусі. Поможи Духу Святий, моїм рідним, близьким, знайомим, чи тим, хто мене недолюблює. Приведи їх до Ісуса. Визволи з паралічу гріха. Поможи, Боже Отче, тим всім людям і знайомим рідним, котрі ще ходять своїми ногами, мають розум, але забули про Бога. Поки вони ще не паралізовані, поки вони ще не померли, дай їм бажання прийти до Тебе, Ісусе. Приведи їх, Боже Отче, до Ісуса Христа. До святих тайн, сповіді причастя, до побожної поведінки. Я зараз перед Богом думаю, до кого ти йдеш по житті, до чого ти йдеш по житті.
що ти вже осяг в житті, якщо не йшов до Бога, чим то все закінчилося. І от прийшли до Ісуса, несучи розставу на своє четверо. Думаю, в кожній ситуації до чого ти йдеш. Можливо, людина йде до грошолюбства, до свавілля, до бездуховності. Можливо, йде до байдикування, або до працеголізму, за що зайнята. Або невідомо, куди йде. Іди завжди до Ісуса, до молитви, до святих тайн, до виконання волі Божої. Також подумай про тих рідних, близьких, можливо, котрі ще не паралізовані фізично, що ходять своїми ногами, але забули дорогу до Ісуса, до святих тайн, до побожності, до молитви, до духовного читання, до добрих діл. Поки ще живі, проси за них, щоб Господь їх навернув, опам'ятав, щоб не треба було їх нести. Бо їх точно віднесуть, і кожного з нас віднесуть 4 людини. Але може бути вже пізно, якщо людина не розкається. Краще хай ми самі прийдемо за життя до Ісуса, до спасіння в Ісусі Христі, щоб нас вже не несли чи когось тягнули. Треба добровільно самим рішитися, щоб жити свято, прийти до Господа і бути завжди з Богом. Бо дехто приходить до Ісуса, коли вже чуть не несуть її чи Його. Самі не приходять, коли здорові, коли мають плани різні добрі, вчені, повне життя, радості, жити радості всі, не приходять до Ісуса. А коли вже чуть не розслаблені, ледве йдуть, тоді вже ніби і віра з'явилася, йдуть, просять про зцілення, але не хочуть бути з Ісусом, не хочуть бути оздоровлені, хочуть, щоб гроші до них прийшли великі, чи життєве сімейне щастя, але не хочуть йти до Ісуса. Хоч просимо, щоб у нас були щирі наміри, щоб наших рідних близьких теж були щирі наміри, щоб нікого на мус не тягнули до церкви, а щоб вони самі з усвідомлення йшли до сповіді, причастя, до молитви, до церкви. І щоб ми теж з радістю були в церкві. Щоб наші діти були з радістю в церкві, щоб не відбували панщину в церкві, нібито хтось тут насильно їх ув'язнив, що не мусять, бо батьки заставили. А щоб з любов'ю йшли до церкви, до Бога, до Ісуса, щоб завжди знали, що йдуть до Ісуса Христа, до любові Бога Отця, до нового життя в Святому Дусі, до небесного щастя в Бозі. І от прийшли до Нього, несучи розставу, несли Його 4. Хвала Тобі, Господи, Ти любиш нас, радіємо Тобою. Дай нам зараз зрозуміти, що ми прийшли до Тебе. Дай кожному щире бажання, що ми прийшли до Тебе. Не тому, що нас притисло, чи що інше хочемо, або не знаємо, що хочемо, а тому, що ми знаємо, що бажаємо. Любимо Тебе, Ісусе, і хочемо бути з Тобою. І тому, хоч багато що нас паралізувало в житті, дезорієнтувало чи принизило, а ми прийшли до Тебе, Ісусе, і Ти наші паралізі зціляєш, визволяєш від всякого зла. Так Тобі, Господи, що нас ще не несуть 4, що ми своїми ногами прийшли до Тебе. Бо любимо Тебе. Дай нам, щоб ми в серці несли любов до Тебе. І тих всіх людей, яких маєш навернути, щоб були покірні Тобі. Так Тобі за всіх навернутих людей. Так Тобі, Боже, за всіх правителів, яких зціляєш. Так Тобі, Боже, за фізичні зцілення, що даєш. І от прийшли до Нього, несучи розслаблено, несли Його 4. Ті 4 знали, куди йдуть. Вони несли розслабленого до Ісуса. Вони мали віру. Ісус це зауважив. Зцілив того розслабленого, але перед тим простив гріхи. Казав, що велика біда людини – це не розкаяння, це гріх. Чи можемо ми 4 нашої спільноти перенести когось паралізованого, розслабленого до Ісуса? Великі спільноти ніби при церкві, але до Ісуса інших не приводять. До якихось пліток, до взаємопоборювання, до поверхової релігійності. Бога не знають, волю Божу не виконують. Чи 4 нас, чи 10, чи 5, чи 8. Якщо ми йдемо до Ісуса, то ми багатьох приведемо, принесемо в молитвах, в вірі, і Бог їм допоможе. Може бути і 100 чоловік, і 1000, якщо вони не йдуть до Ісуса, вони пропадуть, інших збаламутять. Бо вони заохочуть їх до якихось інших ідей, намірів, до матеріалізму, до якихось інших ідей. Не захочуть до Ісуса, не знають Ісуса. Ми маємо знати, до кого прийшли. Прийшли ми до Христа Господа. І ми маємо знати в сім'ї, кого ми повинні принести до Ісуса. І знаємо, що їх приносить тільки до Ісуса Бог, тільки Христос Господь поможе. І от прийшли до Нього, несучи розставу, несли Його 4.
Можливо, серед нас теж знайдеться троє, двоє, четверо чоловік, які можуть в вірі принести інших розслаблених, навернутих до Христа Господа, до покаяння, до нового життя в Бозі. І от прийшли до Ісуса Христа, несучи особам, несли його четверо. Ісусе Христе, в цій спільній молитві ми приносимо до Тебе у вірі і покаянні, в любові і надії. Ти всіх людей, які паралізовані гріхом, бездуховністю, лукавством, залежностями. І просимо Тебе, Господи, наверни їх. Дай їм ласки покаятися. Підніми спираючи беззаконня. Зараз подумай, коли ти перед Ісусом зараз в цій молитві ставиш перед Його престіл благодаті, хто там паралізований в тебе, що там, а може в тебе щось паралізоване в тобі, нерозкаяність, небажання жити для Бога. А що для народу не могли принести до нього розкаяти над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Тим отвором до Господа то є наша віра, наша щирість, наша любов, спільна молитва, Боже Слово, святі тайни. І ми до Ісуса приносимо. Ісус бачить нашу віру, або може бачить невірство, або може бачить лукавство, бездуховність, скорузлість. Кожна по-своєму Христос бачить, по-своєму це значить таким, якими ми є. Нас просив за тих всіх рідних чи близьких в думці, чи за себе, щоб Бог простив, навернув, підняв з паралічу гріха. Хвала Тобі, Боже, дякую за тих всіх, що звільняє зараз по нашій молитві спільні, бо ми принесли в цій молитві, хоч нас не четверо, а більше, але Ти знаєш, скільки серед нас є віруючих і щирих перед Тобою. Ти знаєш, скільки ми зараз принесли в цій молитві перед престіл Твоєї благодаті. Можливо, не одного розслаблено, не одну розслаблено, а багатьох. І просто Тебе піднімає, Господи, дай їм ласки покаятися. Почуй нашу молитву спільну, нашу молитву віри. Ми знаємо, що Ти нас бачиш, Ісусе Христе. Вмісти нашу віру, покору. Навертай грішників. Дякую за всіх тих, що навертаєш. Дякую, Боже, Тебе за те, що нас піднімається з тих паралічів. Хвала Тобі, Боже, прослався Твої любові, милосердя в нас, і в тих людей, за яких просимо. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні.